Джінгл Беллс, Щедрик, Свята ніч і навіть саундтрек з кінофільму «Сам удома». Святкову програму для тих, хто в дорозі на залізничному вокзалі Тернополя презентував муніципальний Галицький камерний оркестр. Зустрічати приїжджих святковою симфонічною музикою. Така традиція виникла у Тернополі 8 років тому. Розпочалося все з того, що учасники муніципального камерного оркестру не змогли знайти концертного залу для свого виступу і вирішили грати в залі очікування залізничного вокзалу. Згодом такі концерти стали традицією, яку перейняли й інші міста України. 8 років тому ми працювали одні на Україні, це була бомба для в Україні, але з часом цю традицію підхопили і Львів, і Київ, і Харків, і Чернівці, і навіть Бориспіль, аеропорт, хор Верьовки там співає, власне, в новорічний різдвяний період. Так що ця традиція пішла від Тернополя, з Тернополя, і я тішу, що Тернопіль ще одну хорошу справу зробив для своєї держави. У святковій програмі найвідоміші різдвяні пісні та колядки. Серед них «Свята ніч», «Джінгл Беллс», «Хеппі Нью Єр», американського гурту «Абба» і навіть саундтрек з популярного фільму «Сам удома». Тернополяни кажуть, концерт подарував різдвяний настрій і приємно здивував всесвітньо відомими композиціями. Дуже шикарні враження, прекрасний концерт, і ми дуже раді, що попали на нього. І закликаємо, звичайно, щоб побільше було таких організацій в такі святкові дні, коли родини збираються, це об'єднують, і, як ви бачите, дуже багато людей. Так що ми надіємося, що таких заходів буде чим побільше. Дуже захопливо, дуже такий дух Різдва, щедрівки, колядки, такі стародавні колядки співали. Дуже сподобалося, дуже захопливо. З року в рік приходимо, слухаємо, набираємося цього і самі колядуємо разом з оркестром. Я ще оповитий, зачарований, засліплений музичними барвами. Надзвичайно цікаво. По-перше, було поєднання, гармонійне поєднання залу, громади і митців. Це було такий колорит, така гармонія, що враження, що це потужна консерваторія, десь величний зал. І навіть ті доповнення про відправлення поїздів були ритмічні в характері музиці. Надзвичайно вдало. Грали музиканти нашу народну пісню «Щедрівку». Це, так як всі знають, це дуже відома пісня, її також співають в Америці. Мені це дуже найбільше сподобалось. Завершила концертну програму композиція Миколи Леонтовича «Щедрик», яка стала відомою на весь світ і має безліч обробок – від класики до року. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, «Вісті ТТБ».